Як діятимуть спецслужби на Тернопільщині, якщо окупанти підірвуть Запорізьку атомну електростанцію, та як вберегтися у випадку радіаційної аварії? Тема нашої розмови з начальником відділу інженерно-технічних заходів Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в області Станіславом Ганичем. Спершу, як і де ми дізнаємось інформацію про радіаційну аварію? Першочергово дізнаються всі люди інформацію з офіційних джерел. Це буде або виступ голови ОВА, або сигнал загально для всіх, сигнал цивільного захисту. Увага всім і буде відповідні сигнали цивільного захисту. Також потрібно після цих сигналів вімкнути радіо або телебачення, і по телебаченню будуть відповідні виступи керівників. Або ж будуть проїжджати автомобілі поліції, наші автомобілі, і гучномовцям будуть оголошувати, що є радіаційна небезпека. А чи будуть надіслані ці екстрені повідомлення на телефони громадянам? Екстрені повідомлення надсилаються Києвом. Я думаю, що вони будуть надіслані, тому що це є надзвичайна ситуація, яка дуже небезпечна для здоров'я людей. Коли отримали повідомлення, що робити далі? Однозначно найближче шукати найближче укриття. Якщо це ми маємо момент підриву Запорізької атомної електростанції, то якщо ви залишаєтесь вдома, залишайтесь вдома. Якщо ви перебуваєте, верніше, вдома, залишайтесь вдома, загерметизуйтеся в своїй квартирі. Це закрити вікна, ущільніть вікна скотчем, вхідні двері ущільніть скотчем. І чекайте сигналу, знову ж таки, від органів влади. Якщо трапилась радіаційна аварія, ви перебуваєте на вулиці, ви приходите додому, ви знімаєте верхній одяг, верхній шар одягу, складаєте його в герметичну тару, це може бути простий пакет поліетиленовий, зав'язуєте його герметично і бажано, щоб він не був біля вас, щоб він не був вдома. Можете його виставити на коридор. Потім, після того, однозначно потрібно прийняти душ. Помити голову шампунем без кондиціонера, тому що кондиціонер затримує радіоактивні частинки на волосі. Людина може забруднюватись і може отримувати травми від тої радіації і забруднювати все, що біля неї. А як використовувати воду? З зовнішніх джерел водопостачання, це ми беремо криниці, не можна використовувати воду. Навіть для технічних потреб із існуючих в Тернопільській області ставків, водоймищ, не можна брати воду, тому що вона вже буде також забруднена радіаційним пилом. Можна використовувати воду з артезіанських свердловин. Лише з них можна використовувати воду, так як вони знаходяться на глибині більше 70-100 метрів. Відповідно, туди навіть дощова вода, яка забере з собою радіаційний цей пил, воно не проникне аж до глибини артезіанської свердловини. А якщо це повідомлення застало, наприклад, у дорозі, в потязі чи в автобусі? Якщо це повідомлення застало в потязі, при в'їзді в зону забруднену будуть стояти пости, які будуть зупиняти потяги чи рейсові автобуси. Якщо ж це вже сталося під час руху, тоді потяг буде слідувати до найближчого укриття, щоб вигрузити людей і щоб вони сховалися в укритті і очікували наступних сигналів, чи проводять евакуацію, чи якісь інші заходи. А чим запастися заздалегідь людям? Ну, заздалегідь, звичайно, потрібно було б запастися консервами, це або м'ясні, або рибні консерви, тому що в разі радіаційної аварії все, що росте, фрукти, овочі, вони вже будуть забруднені. Їх не можна буде їсти. Можна буде вживати тільки консервовану їжу, яка не потрапила, або ж ці самі фрукти, овочі, які були в герметичній упаковці, що на них не потрапив радіаційний пил. Якщо все зробили, до прикладу, про що говорили, отримали повідомлення, вжили певних заходів, що робити далі? Чекаємо повідомлень від органів місцевого самоврядування або органів влади. Буде здійснення відповідна евакуація, або ж чекаємо перших 72 години, за цей час радіація розвіється, зменшиться рівень радіації, при якому можна буде тоді евакуювати. Радіація лягає плямами, вона не лягає, вона не стелиться як полотно, і відповідно на деяких територіях буде безпечно. Туди будуть евакуйовуватись люди. Для евакуації населення буде визначення як зона, яка небезпечна. Якщо тут буде дуже велике перевищення, будуть однозначно проводити евакуацію людей. А що впливає на цей час, коли зникає радіація? Впливає, по-перше, погода.
Якщо буде в нас сонячна погода, буде суха погода, радіаційний пил буде розвіюватись постійно, він буде перебувати постійно на навколишньому середовищі. Якщо це буде дощова погода або волога, пил не буде підніматися, відповідно рівень радіації буде зменшуватися. Навіть при всіх повітряних масах, які є, за 3 доби ми знаходимося далеко від Запорізької АЕС. Якщо до нас воно дійде, та радіація, бо зазвичай в Україні переважають північно-західні вітри, радіація буде спрямована на Російську Федерацію, на країну-загарбника, на міста її. Вона буде. Але беремо, якщо взяти до уваги ще повітряні маси, які є в Чорному та Азовському морях, можливо, вони перенесуть цю радіацію частково і до нас. Це, якщо вона вже в нас осяде, знову ж таки кажу, що буде визначено, де безпечні зони, і туди, якщо рівень радіації не буде падати, будемо виводити людей, евакуйовувати людей в ті безпечні зони, бо це буде тимчасово, звичайно, поки не зменшиться радіація. Люди вже зрозуміли, що їм робити, в принципі, як діяти, що будуть робити надзвичайники. Наші підрозділи будуть проводити дезактиваційні роботи. Це будуть проводити дезактиваційні роботи як будівель, доріг, приміщень. Дезактивацію будуть проводити техніка, яка виїжджає з забрудненої зони. Будуть проводити, допомагати в проведенні санітарної обробки людей, які виходять з забрудненої зони. Ким ще можна поспілкуватися, щоб підготуватись до радіаційної катастрофи? Я думаю, що вам фахову пораду дадуть медпрацівники, які працюють в Центрі контролю та профілактики хвороб, а також, я думаю, ендокринологи, медики-ендокринологи і медики, які працюють в обласному онкодиспансері. Бо вони з цим більше, частіше дотичні до цього і вони, можливо, більше знають про це. Чи є якісь прогнози, наскільки Тернопільщина постраждає від цієї аварії? Ну, на жаль, ми не можемо скласти жодного прогнозу. Наші підрозділи постійно перебувають в готовності. Адже, я ж так, як я зауважив раніше, що повітряні маси можуть перенести цей радіаційний пил. Ми не можемо зараз прогнозувати, чи той радіаційний пил зупиниться безпосередньо в Тернопільській області, чи він тільки частину Тернопільської області забруднить, чи він взагалі перенесеться через Тернопільську область. Це спрогнозувати ми не можемо. Ну, я думаю, що це ніхто не може спрогнозувати, тому що ми не знаємо, які повітряні маси можуть бути в той час, чи які циклони, чи антициклони можуть бути в той час в тій зоні, де Запорізька атомна електростанція. Нагадаю, з нами був Станіслав Ганич.